Всім привіт. Ох же, вже ті жінки, розумієте, я їх взагалі не розумію. Ну як так? Головне, знаєте що? Свої труси вона пере з рушниками, а мої курва з шкарпетками. Що за фігня? Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ходіть в чистому і буде вам щастя, комфорт і веселість. Па-па!